Гризуни – створіння тендітні і тремтливі. Особливо це стосується холодної пори року. Тож, якщо ви бажаєте захистити улюбленців, слід особливо ретельно підійти до вибору домівки. Хатинка для таких гризунчиків, як шиншили або пацюки, повинна в першу чергу стояти в захищеному від протягів місці. Це правило номер один, якому потрібно слідувати завжди, що би не сталося. Перше, про що має подумати господар, це про затишний куточок, в якому стоятиме клітка малечі. Друге – це численні наповнювачі із різноманітними функціями. Одні з них – гігієнічні, що також, як це не дивно, захищають гризуна. Вони виконують роль поглотителя запахів і влаги, вони ще предотвращають всякі інфекції, возникнення в клітках, насекомих, клещей, блох и тому подобное. Они являются природным абсорбентом и поглощают продукты распада разных отходов, так сказать, грызун. Наповнювачі є різними за своїм складом, структурою та матеріалом. Наповнители бувають древесні, це опілки, либо пресовані опілки. Целлюлозний наповнитель, і бувають ще силикогелевые наповнители, кукурузные наповнители. Усі ці наповнювачі, окрім гігієнічної функції, ще виконують роль своєрідного утеплювача підлоги клітки. І також захищають гризунчиків від холоду та протягів. Звісно, в холодну пору таких звичайних заходів мало. Є ще м'які наповнювачі, що підійдуть вже для створення гніздечка для малечі. Также в качестве наполнителя мы можем использовать целлюлозный наполнитель. Это, ну, будем говорить, бумажный наполнитель. Он тоже хорошо, так же как и прессованные опилки, поглощает влагу и запахи, но он более мягкий. Але і цього буде недостатньо. Різноманітні бавовняні наповнювачі врятують малечу у гніздечку. І, звісно, особливу увагу потрібно приділити вибору будиночка – основі у будь-якій клітці гризуна. Адже саме він є надійною фортецею, де можна ховатися, гратися, а також солодко дрімати. Як великі, так і малі шиншили дуже люблять ховатися у будинку. Тому цей елемент повинен обов'язково бути у клітці. З ним вашому улюбленцю значно комфортніше, як психологічно, так і фізично. Отже, існують такі будиночки, що можна з'їсти, і такі, що можна просто гризти. А також ті, що гризти не варто. Щурики вельми полюбляють тепло, особливо сфінкси. Тож потім не дивуйтеся, якщо ваш пацюк переверне все догори дригом у намаганні утеплити своє помешкання. Можливо, так йому просто зручніше. Найкраща температура для сфінксів – це десь 22-25 градусів за Цельсієм. Та навіть при такій температурі сфінксам потрібен теплий будинок. Тож не пошкодуйте хлопку та целлюлози. Якщо ставитися з повагою навіть до такого маленького домашнього улюбленця, як гризун, повірте, він зуміє вас здивувати і своїм характером, і розумовими здібностями, і здатністю до облаштування.